Доброго вечора, Віктор Миколаївич. Дякую за можливість спілкуватися з вами сьогодні. Від імені свого і від імені наших глядачів тема у нас сьогодні буде непроста. Я одразу її озвучу. Ви то знаєте, а глядачам я маю сказати, що будемо сьогодні говорити більше про те, як влаштована сьогодні Кіровоградщина, 4 райони. Ну і, звісно, торкнемося інших тем, але ця мене цікавить дуже, тому що чимало людей, які приходили до нас на програму, мають відношення і до влади, до різних її гілок, і до громадських якихось організацій, але в повній мірі тему не розкрили. Я так думаю через те, що це ще поки що на стадії експерименту навіть, бо для мене я це сприймаю саме так. Отже, дякую вам ще раз і доброго вечора. Добрий вечір. Віктор Миколаївич, перш ніж ми почнемо, досліджували ж тему, давайте послухаємо коротку довідку про те, як Кіровоградщина територіально змінювалася з часу свого створення. Там багато дуже було нюансів, але ми вибрали такі ключові, найбільш знакові, де йдеться не про одну територію локальну, а, скажімо, про більше. І що стосується районування, і що стосується меж області. Отже, давайте послухаємо. 10 січня 1939 року утворена Кіровоградська область, до якої ввійшли 30 районів. Місто Кірове перейменоване на Кіровоград. 7 січня 1954 Златопільський, Кам'янський і Чигиринський райони ввійшли до Черкаської області. 30 грудня 1962 скасовано 12 районів, тобто залишилось 12 районів. 15 лютого 1954 року до складу Кіровоградської області включені Вільшанський, Гайворонський, Голованівський та Ульянівський райони Одеської області. 4 січня 1965 відновлені Гайворонський, Голованівський, Знам'янський, Компаніївський, Новгородківський, Новомиргородський райони. 12 червня 2020 року на позачерговому засіданні уряд затвердив поділ Кіровоградської області на 4 райони – Голованівський, Новоукраїнський, Олександрійський, Кропивницький. Спасибі, я до свого сорому знала про не усі нюанси. Знала, що Кіровоградщина не завжди мала в своєму складі західні райони, але, скажімо, деякі деталі відкрила для себе вперше. Навіть назви районів деякі, я не знала, що вони такі були на території Кіровоградщини. Тобто, постійні зміни відбувалися. І сьогодні ми маємо, зрештою, 4 райони. Це найменше за час існування Кіровоградщини в тому чи іншому вигляді з тими чи іншими межами. Навіщо державі потрібні такі зміни, як вважаєте ви? Проблема районів – це насправді трохи ширше треба роздивлятися, чим безпосередньо самі райони. Тому що насправді зараз відбувається реформа управління, реформа адміністративно-територіального устрою, реформа так званої децентралізації. І цю реформу насправді сьогодні, мабуть, не ругає тільки самий лінивий. Тому що ті процеси, які відбуваються, вони багатьом людям, люди їх не розуміють. Люди їх, як кажуть, не знаходять себе в цьому. Бачать в цьому багато проблем, не готові до цього. Але насправді ця реформа, вона вже перезріла. Якщо подивитись нову українську історію, це за роки незалежності, то ми підійшли з цими 21 районом і 4 міста обласного підпорядкування до цього часу, але було більше 390 сільських рад. Після того, як Україна набула незалежності, а сільське господарство в основному було пов'язане з колгоспами, кожен голова колгоспу почав створювати під себе сільську раду. І там, де була на території однієї сільської ради, було там 2-3 колгоспи, там з'явилася, як мінімум, ще одна сільська рада. І в результаті ми підійшли, що мали там 438 було сільських рад у нас створено. Ми вийшли до незалежності і почали будувати нашу державу, але це питання постійно залишалось поза увагою наших можновладців. Більше того, при прийнятті Конституції, останньої нашої Конституції 1996 року, воно було закріплено таке становище. Воно було закріплено, закріплені області, закріплені райони, закріплені той статус, який на сьогоднішній день є. Але життя нам вимагало від того, що ми повинні провести. Не зовсім є правильною, коли держава управляє всім і вся, підтягує під себе всі ці процеси. Більшість країн Європи, країн світу,
передових країн світу. Вони вже давно прийшли цей шлях. Я, наприклад, був навчаюсь в Інституті державного управління у Франції. В 93-му році ми вивчали їх досвід. Вони наприкінці 80-х років прийшли. У них прийшло укріплення департаментів, укріплення комун, укріплення регіонів і таким чином. Але у них давно була ця система ради, тому що там місцеве самоврядування було на високому рівні. Країни Східної і Центральної Європи, які готувались, вони прийшли в 90-х роках. Тобто це Прибалтика, це Польща, це Угорщина, це Болгарія, Румунія і так далі. Вони також прийшли з цей шлях. Ми залишали його на останнє. В результаті ми підійшли до цього процесу, тому що всі зрозуміють, що треба передавати повноту влади на місця. Треба, щоб люди самі вирішували свої питання. Це абсолютно вже доказана істина, яку не треба, мабуть, сьогодні говорити дуже багато. Але, знову ж, ви пам'ятаєте, у 2005 році була спроба уряду Юрія Володимировича Тимошенко, займався цим Армат Безсмертний на той період, намагалися, приїжджали в області, провести такі зміни адміністративно-територіального устрою, укріпнити райони і так далі. Вона закінчилась тим, що вийшла на обговорення, і люди не сприйняли. На той час було, тому що була нормальна ще економічна ситуація. На сьогодні, на жаль, нас знову ми підійшли до того, що нам треба проводити цю реформу, причому негайно. Ми мали певний економічний потенціал. На сьогоднішній день від того потенціалу в сільському господарстві за 30 років ми виросли лише на 1%, а тваринництво впало на майже на 62%. 62% впало. Другий момент – промисловість. Промисловість, ну, статистика дає на сьогоднішній день офіційно, що ми десь маємо до рівня 90-го року, лише 36%, хоча я ці показники особливо не вірю, тому що там відбулись методологічні зміни, і десь, тому що область втратила багато галузей промисловості, такі як вугільна промисловість, частину підприємств кольорової металургії, радіоелектроніка, оборонна промисловість. Ну, бачили, скільки підприємств працювало. А по тих, що залишились, то скоротилися обсяги виробництва. Тому на сьогоднішній день наші економічні можливості, вони значно обмежені. Але ще це не все. Найголовніше, що ми втрачали людський потенціал. Ми втрачаємо людський потенціал на сьогоднішній день набагато швидше, ніж втрачає в цілому Україна. По перепису 1989 року, останнього радянського перепису, на території області проживало 1 239 400 тисяч людей. В 2000 році ми мали ще вже 1 100 000 населення. А ось останні статистичні дані на 1 січня 2021 року говорять про те, що 2021 року говорять про те, що сьогодні на території області проживає лише 920 тисяч населення. За 30 років ми втратили 330 осіб. 330 тисяч осіб. Це 35%. Різко зростає смертність, населення старіє. Але головне, що на сьогоднішній день це питання пов'язане, що зменшується народжуваність. Якщо сьогодні подивитись, скільки народжує кожна жінка, ну, умовно, є в демографії, я дещо захоплююся демографією, то можу говорити. На сьогоднішній день кожні 10 жінок в області народжують 11 дітей. По Україні 13 дітей. А якщо був нормальний процес народжуваності, повинно бути, щоб 20-21 дитина народжувалась на 10 жінок. Тобто десь 2-2,1 дитини на кожну жінку, на кожну сім'ю. На жаль, цього немає. Минулому році, мабуть, був рекорд. В нашій області народилось найменше дітей. Всього 6 тисяч дітей, а померло 16. Смертність перевищує народжуваність 2 з лишнім рази. І ці процеси, з ними треба щось робити. Я вам ще хочу наведу один приклад із того, що ви показували. В 1939 році, коли утворювалася область, ну, в межах тієї області, тому що збереглися ці дані, на території області проживало 1 600 000, напередодні війни 1 600 000 населення. Чому я кажу про населення і так далі? Тому що і територія, і адміністративно-територіальний устрій, він в першу чергу повинен базуватись для людей робитись, тому що для жителів області на сьогоднішній день. І ось тут починаються цікаві моменти. Ми, тому що
населення, в першу чергу, це економіка. Тому що економіка, населення споживає продукцію, споживає товари, споживає послуги, є внутрішній попит. І це говорить про розвиток регіону. Якщо велика кількість населення, є більше внутрішнє споживання, ну, споживання Києва, наприклад, не можна порівняти з споживанням Кропивницького, і тут навіть не можна про що говорити. Так само і область, і в області, і все. Це внутрішній ринок, це розвиток, це інвестиції в першу чергу. На жаль, от така ситуація, вона і от з населенням, вона, область втрачає свої інвестиційні переваги в цьому плані. Ми говорили, у нас є трудові ресурси, у нас є робоча сила. Ну, більшість кваліфікованої робочої сили, тому що чисельності населення, до речі, там не все, мабуть, враховано, тому що велика кількість людей сьогодні від'їжджає за кордон. Чому вони від'їжджають? А від'їжджають вони, тому що кращі умови, вища заробітна плата. Сьогодні, наприклад, медсестра, яка приїжджає, у неї як мінімум 30-35 тисяч гривень вона отримує в той же Польщі чи Слов'яччині. А не кажу вже про лікарів, які на сьогоднішній день. В нашому випадку виїжджають навіть не за кордон, а часто просто в інші великі міста. Віктор Миколаївич, я з вашого тут. Міста інші. Я закінчу, Анастасія, закінчу. То чому? Тому і питання вирішувати ці всі проблеми, потрібно в першу чергу з проведення реформи децентралізації. Тобто люди самі повинні вирішувати і створити такі умови для того, щоб розвивалися. Що стосується поділу, як це відбувалося в Європі, як у нас. У нас величезна територія. Вона протяжна, величезна. Тобто наші чотири райони, скажімо, чотири райони десь там в якійсь провінції Франції, вони дещо ж інакше виглядають. Так само про населення ви цю тему теж розкриваєте. Зараз у нас буде якась просто хутірська історія, тому що людей залишилось мало, і вони розкидані по всій території. Чи ці чотири райони здатні обслуговувати якісно це населення? Тому що, скажімо, дорога, якою людина має доїхати з пункту А в пункт Б, буде коштувати так само дорого, якщо би там жило в три рази більше населення, чи там живе його в три рази менше. Тобто нам одна людина буде обходитися, якщо це можна цифрами якось порахувати, дорожче, мабуть, ніж це було б раніше. Якщо ні, то поправте. Ось про що хочу іще спитати. Те, що реформа необхідна, це ясно. Чотири райони. Чи це немало? Мені важко уявити, як така велика територія може бути поділена на так мало районів. І ви сказали, що держава має віддавати частину повноважень громадам, тому що якісь прості речі люди повинні вирішувати самі. Але ж є штуки, які мають бути обов'язково захищеними. Мається на увазі життя і здоров'я, мається на увазі право на освіту і так далі. І віддавати це абсолютно, як мені здається, в руки територіальних громад, це дещо ризиковано, тому що десь люди не помилилися з вибором і вибрали хорошого лідера. Він буде якісно розпоряджатись грішми, ресурсом і таке інше. А десь ні. І тоді що? Процедура відзивати його назад чи там впливати якось на рішення? Це складно. Так, помилились, значить виберуть на наступний раз людей, які будуть відповідати їх. Це демократія. Але я хотів би зазначити стосовно заселеності і відносини. Європа що робить? В Європі ті самі проблеми з народжуваністю. Тому вона і залучає нашу робочу силу на сьогоднішній день. Активну, кваліфіковану, яка може народжувати дітей. Там, це ж люди активного віку. І вони виїжджають туди і залишаються більше. Тому що там краща освіта, краща охорона здоров'я. А нам треба створювати у нас. І створювати не тільки, як кажуть, тому держава повинна передати ці всі повноваження разом з бюджетними ресурсами. Ми однією рукою даємо ресурс, а іншою забираємо. У нас є так звана реверсна дотація, яка вилучається. У громад зовсім немає стимулів для того, щоб нарощувати, як якось розвиватись. Тому що розуміють, що все рівно в наступному році завернуть. Всіх грибуть під одну грибінку. З державою повинно залишитись лише тільки ті питання, які передбачать. Це оборона, правоохоронна діяльність, суди. Це зовнішня діяльність пов'язана з тим. Все інше треба не боятися передавати на місця. Але й фінансувати, ви правильно сказали. Не тільки дати право рішення, а ще й дати можливість це рішення забезпечити. Абсолютно правильно. Хоча б якісь статті мають бути захищені. Це ж, вибачте, не зовсім правильно, коли на сьогоднішній день ми, як з вами депутати обласної ради, вирішуємо. От субвенція там на дороги прийшла, треба поділити між територіальними громадами. Субвенція на приймальні
відділення, там, які будуються в районах, чи інші, там, ну, інші речі, які фонди, фонд регіонального розвитку державний. І всі ці кошти держава, там хтось сидить і вирішує. От ми вам дамо на ці об'єкти, а ми вам не дамо. Де передайте, в нас достатньо розуму для того, щоб на місцях люди розібрали, що це робити. Ну не можна ж так от постійно, щоб хтось регулював. Для чого це робиться? І оця боязнь, вона якраз і приводить до того, що так далі. Бо у нас єдиний центр, коли президент вирішує також, що велике будівництво чи маленьке будівництво. Я ні в коєму разі там не беру, не критикую ці всі питання, у кожного свій стиль керівництва, але також питання місцевих рад, це питання місцевих бюджетів, це питання місцевих територіальних громад, і вони вправі. І тут з'являється питання районів. Тому що ми, якщо передати повноваження, передати на рівень об'єднаних територіальних громад повноваження, ми передаємо відповідальність за реалізацію всіх цих питань, але повинен бути і контроль державний. І отут якраз от об'єднані райони, які нові утворені райони, там вже ліквідовуються. Поки що повинні ліквідуватись районні державні адміністрації, тобто вертикаль державної влади, вона там буде. Але в концепції і в стратегії реформування передбачено те, що там повинні бути так звані префекти. Я в свій час, це слово префект, це французьке слово, це той керівник, як я вивчаю, ви бачу на своєму досвіді життєвому, як все це відбувається. Як коли він, як кажуть, він государєва особа, як кажуть, це людина президента. До речі, вони працюють на одному рівні лише 2 роки і їх переміщають по вертикалі. Там. Він не може працювати більше 2 років на одному місці. Так, але він стоїть на контролі, він контролює органи місцевого самоврядування за дотриманням законодавства. Як розподіляються кошти бюджету, як розвиваються території. Люди абсолютно сьогодні не розуміють, коли була сільська рада, наприклад, так? Сьогодні сільські ради увійшли до об'єднаної територіальної громади. Територіальні громади також є центр територіальної громади. Тобто, якщо подивитись от на той перелік районів, які були, наприклад, в 54-му році, там, 39-му році, і потім подивитись, там, наприклад, Аджамський район, Новопраський район, Вітязівський район, що з ними сталося, які за радянські часи. Це стали звичайні села, там було, центру немає. Так само з тими територіями, де знаходились сільські ради, які сьогодні перейшли під об'єднану територіальну громаду. Центр територіальної громади розвивається, об'єднана територіальна громада в кращому випадку може мати 1-2 депутати, які вплинути не може. Є староста, і тут якраз повинна роль префекта чи людини, яка буде наглядати, як він буде називати. А для цього треба вносити зміни до Конституції. І ось ми підійшли до... Територію ми порізали, а функціонал залишився той самий в РДА. Поки що в РДА той самий. Там напрацьовані певні моменти, там є створена районна рада, хоча я, в принципі, не розумію, чим вона буде займатись, районна рада, оскільки там практично немає свого бюджету. Це настройка, яка повинна бути більше такі функції. Там повинні закінчитись державні органи, пенсійний фонд, казначейство і так далі на цьому рівні. Суди, поліція і все інше, які повинна держава надавати послуги цими державними органами. Тобто ми маємо 4 РДА, 4 районних ради, а потім ще й ОТГ на цих же територіях. Об'єднані територіальні громади. Як вони між собою повинні корелюватись? Пам'ятаєте, коли... Я більше скажу, що стратегічно це питання не було відпрацьовано. Тільки створювалася ОТГ перші на початку, то були серйозні конфлікти між головами РДА і новостворених ОТГ, тому що вони не могли поділити повноваження, не могли поділити гроші, не могли вирішити, хто з них головніший і за ким останнє рішення. А тепер ми будемо мати 4 райони ОТГ та ще й районні ради тут. Як вони повинні співпрацювати? Економіст, як це працює за кордоном? Як економіст, як людина, яка займається територіальним плануванням, територіальним розвитком, я хочу сказати, що та ідея, яка була реалізована з точки зору добровільного об'єднання громад, вона була помилковою. Вона була помилковою, тому що особливо для нашої області зараз ми бачимо, як нарізались райони, так само, з врахуванням того, що там відбулося, так само і помилково було. Об'єднали сильні.
а слабкіші залишились необ'єднані. Потім ми хвильовим рішенням всіх приєднали. Мабуть, з точки зору логіки, раціонального змісту, так би мовити, мабуть, треба було сісти за олівцем, з картою, порахувати кількість людей, трафік, розвиток соціальної інфраструктури і зробити оптимальні об'єднані територіальні громади. А хіба не робили цього фахівці ОДА? Вони ж пропонували певну схему. Ні, вони пропонували після того, був так званий план утворення територіальних громад, який затверджував Кабінет міністрів на підставі добровільних пропозицій. Але ж прорахованих. Прорахунки там були певні, вони давали там обґрунтування не менше 5 тисяч. Але сьогодні подивіться, у нас є ж об'єднані територіальні громади, в яких 3,5 тисячі, які об'єднувались. 3,5, 4, 6. Є більш такі стабільні, там де один район, одна громада, там 19-25 тисяч населення. Це знову повертаюся, то демографічні показники, про які вам говорили. Тобто ви вважаєте, що той план не був досконалий? Я вважаю, моя особиста думка, можна поділяти, не поділяти, але все на той час. І, до речі, в країнах Східної Європи жодна країна не проводила за таким принципом об'єднання. І більше того, я читав рекомендації, що в 2014 році країн Прибалтики, які давали перед тим, все це було, то там було прописано, що жодна країна, і вони не рекомендують нам іти по шляху добровільного об'єднання. Але ж тоді боялись знову про повторення процедури, яка в 2005 році була, коли це робив Роман Бессмертний. Тобто воно бездобровільно, коли адміністративно ми робили, знайшло протидію з боку, ви знаєте, не секрет на сьогоднішній день, що окремі об'єднані територіальні громади утворювались під агропромислові формування потужні, під підприємства, які там знаходились, і так далі. Тобто це також, під чийсь інтерес, іншими словами. Це також малобіста, і воно повинно бути враховано також. Тому що є потужне агроформування, є платник податків, є доходна база. Є. Але з іншого боку, це територіальна кількість населення, території, вона повинна бути прорахована. Що, зрештою, повинен отримати громадянин, який мешкає на території Кіровоградщини, від того, що в нього тепер 4 райони, 4 районних ради і низка ОТГ? Я думаю, простим людям нема чого говорити про те, що 4 райони там. Сьогодні життя переміщається на об'єднані територіальні громади. На рівні районів там залишиться лише питання органів державного управління. Я так зрозумію, наглядова функція. І завдання надання державних послуг, які надає держава. Держава не може дійти до кожної об'єднаної територіальної громади, вона буде знаходити, надавати ці послуги на рівні району. До речі, також не відпрацьоване питання, не змодельоване, як на рівні району. Такі великі райони територіальні, яким чином, наприклад, буде функціонувати казначейство, яким чином будуть функціонувати суди. Відповіді поки що на ці питання немає. Тобто вони самі щось реформують, щось підстраюються під те, як перехід. От така історія, коли немає відповіді, а вже починаємо реформу. Це нормально? Так само відбувалося знову, і в інших країнах? Чи все-таки треба було, умовно кажучи, потренуватися там на кількох територіях локально? Чи як це взагалі має відбутися, аби з найменшими втратами? Так, як і зараз, повинен бути чіткий стратегічний план. Що ми хочемо, ми робимо, для чого ми це робимо, яка ціль у нас це. Щоб ми вийшли і потім моделюватися, яким чином ми досягаємо. Тоді все вкладається раціонально. А коли у нас це робилось, головною метою це терміново, тому що по Конституції треба проводити вибори в минулому році. І нам до виборів терміново було щось зробити. Зробили, сформували, а потім починаємо рахувати. Ой, а власність ми не передали, а тут у нас ще працюють, вчора, наскільки знаю, звільнили голову Кропивницької районної державної адміністрації Поліщук Аллу Івановну. Ще по заяві, яку вона писала майже 2 роки назад. Читала, я бачила. Вона працювала, вона закривала, вона була головою ліквідаційної комісії. Тобто весь Кропивницький район, в плані великий, поки що був у неї підпорядкування. На зараз треба... Тема відкрита, кого будуть призначати на всі ці райони. Але я ж кажу, що треба і зараз стоїть питання термінового проведення змін до Конституції. Віктор Миколаївич, хаос виходить, так? Зараз те, що ми маємо, станом зараз. Я не можу сказати, що хаос, він управляємий. Держава все ж таки вносить певні там корективи. Зрозуміло, що це в останній вагон, вдогонку, відпрацьовується. Це все повинно треба було бути ще в 2019 році. А ще раніше, що в 2014 році ми повинні були мати всі ці процедури. Тут є питання, пов'язане, наприклад, з тим, що структура
об'єднаних територіальних громад, які органи управління повинні створюватись, яка кількість штатів повинна бути. Вона також не була відпрацьована. І сьогодні там такий різнобій, що, в принципі, якщо порівняти окремі об'єднані територіальні громади, то чисельність керівного апарату, апарату управління сумарно у всіх територіальних громадах, вона більше, ніж було, наприклад, в районі державній адміністрації і в районній раді на цій території. А громадськість може впливати на цю чисельність? Громадськість впливає на чисельність чи якісний склад? Ну, це питання ради відповідно. Люди вибирали своїх депутатів, вони повинні і так далі. Тут дуже важливо розуміти одне питання, що кошти бюджетів – це не є коштами об'єднаної територіальної громади, це кошти платників податків. І платники податків вимагають, щоб був порядок, щоб ці гроші раціонально використовувались. І органи управління, які створюються, і депутати їх раціонально використовували. Бо прийде час, все рівно треба буде відповідати. Ми чого покликали сьогодні вас? Тому що у вас є величезний досвід роботи в органах державних. Ви працювали в податковій, ви працювали в Міністерстві фінансів, ви працювали в ОДА, ви працювали в приватному бізнесі. Тому ви працюєте депутатом обласної ради і ще й в комісії, яка займається розподілом фінансів і бюджетом. Тому ми вас покликали. Чи кличуть вас консультуватись, вас і людей, які мають такий же бекграунд за спиною, для консультацій представники влади сьогоднішні, які в обставинах, коли ситуація радикально і швидко дуже змінюється, вони орієнтуються на точку зору людей, як ви? Ну, сказати, що активно консультуються, такого не можу сказати. Тому що ви бачите, що зараз в цілому країні, особливо до досвіду, до людей, до знань, які мають люди з фахового рівня, професійних знань, особливо немає потреби. Але з точки зору моєї такої натури, то я сам виходжу, там в мене було декілька зустрічей з головою обласної державної адміністрації. Зараз я активно допомагаю заступникам голови обласної державної адміністрації і безпосередньо і сам, і якщо запрошують, активно працюємо в обласної раді. Але тут ви сказали, торкнулись теми роботи в приватному бізнесі. Ви знаєте, ставлення після роботи в приватному бізнесі і погляд на роботу органів державної влади і органів місцевого самоврядування, воно трохи міняється з точки зору. І знову ж таки, що ці органи розпоряджаються коштами платників податків. А платниками податків є люди і є той бізнес і підприємства, які працюють на території області. І вони вправі вимагати, щоб ці кошти використовувалися раціонально. В бізнесі інакше? Там рахують кожну копійчину? Бізнес, розумієте, бізнес відрізняється від органів державного управління і державної влади тим, що більша відповідальність за прийняті рішення. І терміни прийняття рішення, жорсткий контроль за. Я працював в компанії, яка має знаходиться в монопольному становищі на ринку, діяльність якої зарегульована державою, регулюється кожен крок. І в той же час компанія мала жорсткий бюджет, який контролюється щоденно виконанням, помісячно, має перспективу, має стратегію. Бізнес сьогодні не може працювати без того, що він буде затягувати прийняття рішення, так як я читаю інколи інформацію от в Фейсбуці або на сайті обласної державної адміністрації, провели нараду, круглий стіл один раз, другий раз, потім зустрілись з депутатами Верховної Ради, потім питання не вирішуються. Вибачте, не можна ж так, треба приймати рішення, не мурижити їх, як це у нас сьогодні відбувається. Це конкретний приклад я беру по ситуації, яка складається навколо наших шахт уранодобувної галузі. Вже рік говоримо про це. З 1 квітня закінчується контракт на поставку ядерного палива для атомних станцій. 1 квітня закінчується. У нас як мінімум 3 територіальні громади на сьогодні, об'єднані територіальні громади, в яких бюджетах яких враховані надходження від роботи цих підприємств. А що їм робити? Там же бюджет у нас рахується від досягненого. В цьому не будуть виплачувати заробітна плата шахтарям. Яким чином? Тобто на ці питання дуже швидко треба приймати рішення. Що робити?
Вам досвід роботи з грішми в приватному бізнесі допомагає працювати в бюджетній комісії, до якої ви входите? До речі, у нас був голова бюджетної комісії обласної ради, я її скорочено так називаю, тому що вона там довше фінансові, таке інше. То він казав, що дуже якісний склад цього скликання, саме цієї комісії, це тішить, це значить, що гроші платників податків в надійних руках. Вам досвід роботи в бізнесі сприяє підштовхувати рішення до його реалізації? Ну, там, де я не працював, я завжди мав певний досвід, який використовую. Ну, бізнес мені останні роки, коли я працював в бізнесі, це в першу чергу пов'язане з підходом і системою тарифоутворення в нашій країні. Тобто я прекрасно розумію, як відбувається тарифоутворення на електроенергію, на газ, розумію, як утворюється тариф на воду і так далі. Тобто всі ці питання, вони стосуються безпосередньо і роботи комісії обласної ради. До речі, ви правильно сказали, комісія у нас досить кваліфікована. Там на сьогоднішній день два депутати, колишні депутати Верховної Ради, працюють досвід. Куратором є заступник Дмитро Лінько, такий, який також є колишній депутат Верховної Ради. І це така досить потужна команда. Ну і всі, кожен вносить свою лепту в те, щоб приймати якісні рішення. І голова обласної ради колишній працює в цій комісії. Тому я думаю, що потенціал нашої комісії досить високий. Ми будемо працювати над тим, щоб його... Різність політичних сил вам не заважає ухвалювати рішення? Абсолютно ні. Я вважаю, що на рівні області, на рівні району, об'єднаної територіальної громади не може бути. Приходять люди, які відстоюють інтереси виборців. Нас обирають люди. Ну, можливо, кожен має якісь політичні свої симпатії, антипатії, але ми прийшли для того, щоб працювати для людей і на область. І тут не повинно бути, мені здається, якісь питань. До речі, всі програми, вони схожі для того, щоб почитати його, вони не відрізняються. Окремі моменти є, є акценти, які ставимо. Ми, наприклад, наша політична сила ставила питання щодо тарифів. Я особисто бачу на сьогоднішній день ці проблеми, які повинні бути в пріоритеті. Ну, це окрема тема, можна говорити, для мене. І, до речі, це питання також стосується об'єднаних територіальних громад. Нам треба шукати спільні шляхи для вирішення тих проблем, які є в області. Їх можна досягти тільки з розробкою стратегії економічного і соціального розвитку області, нової стратегії відповідно до тих напрямків, які визначені в державі. Друге, у нас повинні бути розроблені на підставі цієї стратегії, повинні розроблені галузеві програми. Ну, наприклад, програма, я вже кажу багато разів про це, програма розвитку медичної галузі. Це не може програма, наприклад, стосуватися тільки обласних закладів. Вона повинна стосувати в цілому. І тут повинна бути співпраця між об'єднаними територіальними громадами, між обласною владою і знаходження компромісів, і знаходження. За нами стоять люди, і вони вимагають. Особливо ця ситуація з ковідом. Ви випередили моє питання. Є співпраця з ОДА? Про це я вже чула від депутатів обласної ради і від фахівців, які працюють в ОДА. Але я не знаю, чи є співпраця з головами ОТГ. Знаєте, в чому штука? Вони ж, як вам сказати, такі мають князівства свої, і вони можуть почуватися дуже незалежно, скажімо так. Таке моє відчуття. Якщо ні, поправте. Чи є оця співпраця? Тому що ви вірно сказали, вони ж тепер сьогодні мають в своєму підпорядкуванні ті ж заклади охорони здоров'я і заклади освіти, а субвенції державні приходять до обласної ради. Ви маєте розподіляти, відтак маєте знати їх плани. Є така от саме це, комунікація? То, що розподіл обласної влади, визначення пріоритетів, обласна рада розподіляє ці гроші. Ми повинні знаходити точки нашого соприкосновення для того, щоб знаходити такі компроміси. Ми не можемо зволікати від того, що сьогодні так там людина сприймає. Так, дійсно, люди прийшли різні. Кадрове забезпечення не зовсім, як по мене. Треба розуміти, що територія – це специфічний об'єкт управління. І треба мати певний досвід і знання для того, щоб їм управляти. Треба мати досвід і роботи в органах місцевого самоврядування, і формування бюджету. До речі, от такий факт для мене не зовсім приємний, що у нас в районах фактично досить кваліфіковані були районні фінансові управління. Так от, окремі територіальні громади, вони навіть цих людей не взяли на роботу.
В результаті, от я читав днями звіт фінансового управління про формування, про бюджетну кампанію 2021 року, дуже багато помилок. Саме низький рівень кваліфікації цих і так далі. А в той же час люди, які працювали, вони поїхали працювати в інші області. І там їх забирають на рівні області, на рівні міст, досить на такі посади. Тобто кадри треба берегти, треба їх вчити. І я знаю, що зараз вже проводиться активна система підготовки і навчання і керівного складу об'єднаних територіальних громад. Нам іншого не дано. Розумієте, ми 5 років повинні працювати з тим складом. Інакше проблеми треба вирішувати. Ми також за ними стоять ті ж виборці, що й за нами. Для мене, наприклад, немає різниці, хто там в об'єднаній територіальній громаді працюють, як так далі. Хоча я бачу там помилки і так далі. Я зустрічаюсь, говоримо про це, навчаю. І для мене головне мої виборці, які стояли за мною, які мені говорили, що треба робити. І тут стосується охорони здоров'я, то реформа медичної галузі, вона також вимагає на сьогоднішній день від нас нестандартних підходів для того, щоб вирішувати ці проблеми. Ситуація з ковідом. Ситуація взагалі з захворюваністю, смертністю. З того ми починали, ми знову відходимо. З народжуваністю. У нас же ще багато дітей помирає і так далі. У нас питання з репродуктивними функціями жінок і так далі, і так далі. Тому тут цілий, я не торкаю ще питання аналізу захворюваності за минулий рік. Там досить теж цікаві моменти, які відбулись в минулому році і так далі. Але проблема ковіду залишається. В минулому році, до речі, у нас померло від ковіду, по офіційним даним, 240 осіб. На сьогоднішній день ця цифра вже близько 200. Закінчується тільки перший квартал. Ну, це така період викликів, я би так сказала зараз. Тут складне питання. Історія, коли розкидаються кадрами, на моїй пам'яті не перша. Мається на увазі тема люстрації, коли мусили йти під ніж люди фахові, які мало брали участь у вирішенні якихось глобальних загальнодержавних питань, а були якісними менеджерами на територіях, а їх скорочували. Тому це не нова тема, коли скоротили адміністрацію району, наприклад, а фахівці пішли в нікуди. І виховати нового фахівця, і досвід він же ж десь має взяти. Це дуже складно, це роки, але ну, якби маємо те, що маємо, це, на жаль, не вперше в нашій державі спостерігання. Хочу ось що у вас спитати про політичні різнобачення. Ви сказали, що їх немає, тому що загалом одні й ті самі задачі стоять перед вами на комісії, взагалі в депутатській залі, якісне життя на Кіровоградщині. Але хочу спитати вас особисто, чому так змінились радикально ваші погляди на політичні партії? Ще в 15-му, якщо я не помиляюсь, році ви балотувались від ЄС до обласної ради, зараз ви представляєте ОПЗЖ. Чому так? Чому я би сказав, що вони змінилися. Ми з вами працювали в цих командах в свій час. І для мене, я працював і в команді Сергія Ларіна, дуже кваліфікована команда була і багато чого зроблено в свій час. Потім я працював в команді Сергія Кузьменка, який запропонував тоді йти балотуватись від тієї політичної сили. Я не є членом політичної партії, для мене на сьогоднішній день моя діяльність пов'язана, так, я підтримую тої програму, яку наша політична сила висувалася, йшов з неї на вибори і все інше. Але для мене на сьогоднішній день більше питання – це пов'язане з життям людей. І якщо лідер на сьогоднішній день, партійний лідер, будь-хто, чи Кузьменко, на сьогоднішній день я поважаю Сергія Ларіна, він також відстоює позицію захисту людей, вирішення проблем території, області, мав на це досвід, і сподівання були трохи більше, ніж ми маємо на сьогоднішній день. Тому я б не ставив це питання, що є політичні якісь там подобання і все інше. До речі, на рівні області, ви бачите, які на сьогоднішній день коаліції у нас на сьогодні. Тобто на сьогоднішній день об'єднались і на рівні області і «Слуга народу», і ОПЗЖ, і «За майбутнє», да, і так далі. Тому, керівний склад ради має представників фактично всіх ключових політичних так, партій. Так, так. І всі об'єднались навколо того, що ми вирішуємо питання життєзабезпечення нашої області. Якими шляхами? Це вже інше. Не повинно бути на рівні області, на рівні території якогось політичного протистояння. Це моя особиста думка, тому що у нас
ті проблеми, які висвітлюють, вони набагато складніші, ніж ми будемо сьогодні утопати в політичних протистояннях. Нам терміново треба вирішувати питання нашої області. Тобто політика, скажімо, на рівні регіону і на рівні України – це різні речі, як вважаєте? Я вважаю, що так. Я не є професійним політиком, політична діяльність ніколи не була моєю направленістю. Я практик, я професіонал в багатьох напрямках, і я хочу працювати там, де я корисний. І саме і в своїй політичній силі я працюю як експерт, як фінансист, як фахівець по тарифам для того, щоб допомагати нам ставити завдання, вирішувати їх, формувати програму. Ясна річ, що робота депутата і робота члена комісії, про яку ми сьогодні говорили, де ви працюєте, передбачає якісь, скажімо, там рутинні питання, які треба вирішувати постійно. Але чи є, на ваш погляд, якісь ключові задачі, які мають бути виконані нинішнім складом обласної ради? От, скажімо, проблема, яка давно, ми сьогодні говорили про ті шахти, яка давно є у нас, але її не вдавалося вирішити. Якщо вони є, якими ви їх бачите? Що саме за позиція? Так, є ці проблеми є. Я зустрічався з головою обласної ради. Я обговорював з членами нашої комісії, з окремими депутатами. Нам повинна бути сформульована нова стратегія розвитку області. На сьогоднішній день ті стратегії, які були, на 10 років. Президент пропонує на 10 років там стратегію, 30 до 10-го року. Давайте ми відпрацюємо. Стратегія може формуватися різними шляхами. Можна йти по переносу тих тенденцій, які в минулому періоді, екстраполяцію, на більш... Але у нас падіння було, його не можна переносити. Нам треба ставити свої завдання і виходити. До речі, у нас і Україна, і область є дуже такий шанс, я вважаю, то що ми переступимо через декілька етапів розвитку те, що проходили інші країни. Ну, ви знаєте, зараз діджиталізація, цифрова економіка, креативна економіка. І на цій підставі ми можемо знайти себе. Але це треба відпрацювати. Другий напрямок – ми повинні визнати чітко проблеми нашого соціально-економічного розвитку. Я вже говорив про охорону здоров'я. Це пріоритет номер один. Це розробка і розуміння, що ми повинні, як буде функціонувати галузь охорони здоров'я на рівні області. Що буде з обласною лікарнею, що буде з обласними закладами, що буде з тим, ну, наприклад, на цю сесію виноситься питання там, з туберкульозними заходами, перший крок. Але все це, воно виривається з контекста. Розумієте, от є проблема, ми її сьогодні вирішуємо. А ми побачимо, ми ж не так, як в адміністративній реформі. Ми повинні бачити перспективу, до чого ми рухаємось, прописати все це. Тоді людям буде зрозуміло, і ми повинні йти. І тоді не буде виникати питання, наприклад, як на сесії під стратегію ми повинні розробити галузеві програми. Програма розвитку охорони здоров'я, програма розвитку освіти, програма розвитку соціального захисту населення, програма захисту учасників антитерористичної операції і такі, що вважають. Визначити пріоритети цієї програми. Причому програма повинна бути розроблена на срок дії цієї обласної ради, плюс один рік, щоб наші наступні депутати, які прийдуть за нами, мали ще рік для того, щоб проаналізувати і прийняти свою програму. Що відбулося зараз? Ми прийшли, в минулому році 25 програм втратили актуальність. Вони закінчились. Ну, гарні вони чи погані, вони закінчились. Нічого натомість поки що не пропонується. Треба час для того, щоб адміністрація, депутати сформували їх і так далі. Вас почули, ви говорите, ви мали розмову з головою обласної ради? Чи почуті ви? Я думаю, почули. Ну, будемо бачити на конкретних результатах в цьому плані. І в всякому разі, я наполегливо про це говорю з самих наших перших зустрічей. Мені не зрозуміло, наприклад, на сьогоднішній день питання пов'язані, чому обласна рада активно займається управлінням обласної комунальної власності. Обласна рада – це законодавчий орган на рівні області. Вона повинна приймати рішення. Управління підприємствами – це виконавчі функції. Це не свойственні. Не може голова обласної ради там управляти підприємством, давати вказівку, заключати з ним контракти, встановлювати премію і так далі. Чому така проблема існує вже багато років? Я кажу, давайте передамо всі повноту управління цими підприємствами на рівень обласної державної адміністрації. На рівень управлінь, департаментів. І хай, наприклад, Рибаченка, департамент охорони здоров'я напряму управляє тими закладами, які йому підпорядковані.
дозволяє відрядження, тому в повному обсязі, за виключенням управління майном, оренда, відчуження, ліквідація, там, що там, списання і так далі. Це вже чисто функції обласної ради, тому що майно належить до спільної власності територіальної громаді. Логічно? Логічно. І я наполягаю з самого першого дня про це. Обласна рада повинна займатися тими питаннями, про які кажу, стратегічними питаннями, програми, виконувати, контролювати їх і забезпечувати покращення життя нашого населення. Це логічно, якщо ви маєте ціль певну, так? А якщо цілі різняться, то тоді й логіка різниця, Віктор Миколаївич. Я вам дякую за розмову сьогодні. Я сподіваюся, що наші глядачі більше дізналися про територіальну реформу, яка відбувається на Кіровоградщині, і не тільки, тому що торкнулися інших тем. Мені розвиднілося, я так розумію. Спасибі. Дякую.